Є процедура, яка передбачена законодавством. Ніхто сам бюджети не пише. Є ціла система підписів і візувань, які мали місце, причому в структурах парламенту після голосування в першу чергу, і тільки після того закон був оприлюднений у газеті Верховної Ради України «Голос України» і став офіційним текстом. Там перед тому тексті відображені тільки ті поправки, які прем'єр-міністр України вніс з голосу, в тому числі і щодо закону про державний бюджет України після багатогодинних засідань Ради коаліції протягом 29 грудня, якщо я не помиляюсь, минулого року. Поза тими офіційно внесеними з голосу правками жодних змін немає і бути не може. Є інститут Ради коаліції, вона повинна збиратися стільки, скільки потрібно, і там, можливо, у найгостріших дискусіях всередині коаліції всі питання ми повинні з'ясовувати, аби не виносити потім це на публічний розсуд з метою здобуття, напевно, якихось політичних зисків для окремо взятих фракцій. Крім того, якщо якась із фракцій коаліції має бажання зустрітися з прем'єр-міністром України чи урядом загалом, будь ласка, вносьте таку пропозицію, вносьте тематику, і я поінформую прем'єр-міністра про бажання. Звертаю увагу колег, побратимів, народних депутатів, що є контрольна функція парламентських комітетів. Кожен парламентський комітет у порядку здійснення реалізації контрольної функції може контролювати діяльність будь-якого міністерства, будь-якого міністра і уряду загалом.